Έτσι. Як правильно копіювати існуючі лістинки? Чи можна поміняти в скопійованому тільки фото, а назву та теги залишити? Вітаю вас, друзі! Це за запитання, відповідь від Юлії, і хочу на прикладі її лістинга пояснити. Наприклад, ви виробляєте схожі товари. А ви виробляєте схожі товари, і в них різниця тільки, можливо, форма, колір, декор, якісь декоративні елементи, фурнітура. Тобто, основний ключовий запит в тайту у вас буде завжди той самий. А ось пояснення. Ось ця друга частина, вона може бути зовсім, ну як, різнитися, вона може бути різна. Вона може бути і по кольору, і по формі, і по матеріалу, і по металу, і по розміру. Тобто ви берете основний ключовий запит і до нього додаєте пояснення. Це такий буде тайтл. 20-30 у вас товарів, то тайтл у вас буде розпочинатися з головного ключового запиту однакового, бо це один і той самий вид продукції, а все остальне пояснення да, то буде інше. Це про майже однакові подібні товари ми говоримо. Потім description. В буде опис розпочинатись з вашого головного ключового запиту, але я вас дуже прошу: не копіюйте та не вставляйте абсолютно однаковий опис товару. Опис товару допомагає вам грамотно, органічно розмістити головні ключові запити по тексту. Але якщо у вас у вас буде текст копіювати вставити, то, на жаль, ось такі тексти. Коли їх дуже багато, і вони одні й ті самі в інтернет-магазині, то вони занижають видачі ваш інтернет-магазин. Вони не допомагають вашому просуванню. Щось буде, текст для клієнта буде хороший, зрозумілий, а от для просування, вибачте, нічого. Тобто, якщо ви хочете швидкого просування вашого інтернет-магазину, то description, опис товару, навіть для схожих, майже однакових товарів, має бути різним. І о, постарайтесь. Обов'язково його таким зробити не виходить, ну хоча б декілька абзаців різних напишіть. Але якщо ви будете копіювати абсолютно однакові тексти, то просуванню ваших лістингів, вашому інтернет-магазину на еці, як кажуть, нічого не загрожує. Тобто копіювати, вставити тексти не допомагають просувати ні лістинги, ні магазин. Так, і про 13 тегів до схожих однакових товарів. Ідемо з вами донизу. Якщо ми з вами говоримо, що у вас схожі однакові товари, але відрізняються трішки формою, кольором ще чимось, то структура набір 13 тегів у вас може бути однаковим, база, основа. А там, де у вас різниця, наприклад, у кольорі, у формі, ну, наприклад, брошка, сердечко, брошка, бантик, брошка там іншого кольору, і ви пишете, якого, то ви можете додавати. Оці теги, які різні по вашим товарам, то ви міняєте. А ось основні теги, ну, скажімо так, структура, основа ваших 13 тегів, може залишатись однією і тією ж самою. Друзі, я розумію, можливо, вам незручно заповнювати нові лістинги з нуля. Я хочу перепитати, чи ви пам'ятаєте, що коли ви, наприклад, через кому написали всі. 13 тегів, то їх можна скопіювати і ставити з комп'ютера за один клік Тобто, всю цю довгу полоску, що ви зараз бачите, з 13 тегів, ви пишете через кому, копіюєте, вставляєте, нажимаєте Add в лістингу, і у вас 13 тегів додаються за один раз одним махом. Якщо ви робите це зі смартфона зі смартфону, то, на жаль, зі смартфону такого зробити не можна. А коли ви працюєте з комп'ютера і загружаєте свій лістинг з комп'ютера, то додати за один на 13 тегів це можливо. Тобто я звертаю вашу увагу на це. Моя рекомендація робити ваші лістинги з нуля, додавати новий тайтл, новий опис і змінювати ті теги, які у вас не відповідають новим якостям вашого виробу. Ось моя така рекомендація, ось моя така відповідь. А фото ви і так плануєте міняти, це різні вироби, це різні види товарів, вони все одно чим то у вас різняться. Друзі, з вами була Прохоровська Світлана. Є запитання, задавайте під відео. Якщо вам цікаво, загляньте в мій etsy магазин. У мене є також українською мовою. Вибачте, ще не українською, ще не встигла перекласти російською про Etsy SEO, а а, як підбирати теги, як прочитати це можна зробити самому. Якщо вам цікаво, якщо не цікаво, довго читати, то задавайте ваше запитання під відео. З вами була Прохоровська і Світлана. Удачі вам у всьому, удачі на Etsy та на інших маркетплейсах та слава Україні!